Усі школи Пирятина та району взяли участь у творчому конкурсі напередодні Дня міста. Проводила змагання районна рада ветеранів. Вони ж визначили переможців. Саме ці 15 учнів сьогодні приїхали до Полтави. Розпочали прогулянку з альтанки, потім відвідали краєзнавчий музей. Тут дізналися багато нового з історії Полтавщини. Полтавська губернія була утворена 1802 року. За площею 4 тисячі квадратних кілометрів. До її складу війшло 15 повітів. Знайшли там порядок. В кожного повіту був свій герб. Одяг 17-18 століття, зброю та амуніцію, речі сільського побуту побачили діти в кімнатах музею. Ось це, наприклад, бодня, у ній солили сало. Це ятір, ним ловили рибу. Окрему розповідь прослухали про війну з Наполеоном. Козаки йшли на війну охоче, без найменшого сумніву. Чому? Саме в цей час імперська влада починає розповсюджувати слухи. В разі перемоги над Наполеоном вона відродить козацьке військо як самостійну військову силу. На превеликий жаль, цього не відбулося. Дізналися школярі про почесний фах чумака і про чумацькі шляхи Полтавщини. Виявляється, чумаки брали із собою в дорогу живий годинник – півня. Гребінка, Афанасів Чужбинський, Лібо, Олена Пчілка. Бувала і донька Леся Українка жила в урочищі Зелений Гай деякий час. Тут працювали і поховані Короленко, Панас Мирний, побували Пушкін, Максим Горький, Шолом Алейхів, Іван Бунін, нобелівський лауреат, видатний письменник. Навіть працював у нашому земстві деякий час. Діти прослухали розповіді про видатних полтавців, побачили копію щоденника Тараса Шевченка. Також побачили меблі 19 століття, оригінальну швейну машинку «Зінгер», афіші того часу. Друга частина екскурсії – «Полтавщина у війні». Школярі могли побачити оригінальні воєнні плакати, також наказ про оголошення війни, артефакти часів окупації. Екскурсовод розповіла про жахливі умови в'язнів у трудових німецьких таборах. Одна кружка кави з одним шматком хліба з маргарину. Ви скажете, кава? Ерзац кава. Тоді каву робили з пережареного ячменю, із цикорію, використовуючи навіть дубові жолуді. Ось цей трактор ХТЗ – один із перших на Полтавщині. Микола Стогній, тракторист із Гадячини, був евакуйований на Урал. І от у 1944 році на цьому тракторі власним ходом він повернувся на батьківщину. Подякувавши екскурсоводам Полтавського краєзнавчого музею, пирятинці на чолі з Валентиною Димовою відправилися до Полтавського музею дальньої авіації. Знаходиться він на території Литовища. Наш Полтавський аеродром організований в 1923 году. Його організатором по праву вважається Антон Комарницкий, Антон Николаевич. В 1918 году он прибыл в Полтавскую область. После ранения в 19 году оставил авиацию, но все ж таки с ней не порвал. У музеї школярі побачили авіаційний фотоапарат, що робить знімки з висот до 20 кілометрів. Багато речей з часів Другої світової, знайдених на території аеродрому. Зі старої фотографії працівники музею відтворили побут землянки. Ти мені щастя пожелай, ми простимся з тобою порогом, ти мені щастя пожелай. Також школярам показали, який має вигляд літак після падіння. Цікавим став для них і вміст так званої чорної скриньки. Такий носитель інформації, вольфрама, нікельова нить, на яку якраз і все записується. Переговори в воздухе, внутри самолета, между членами экипажа, между экипажем и землей, командно-диспетчерскими пунктами. Записываются параметры работы двигателей и других некоторых аппаратов. Потом, когда находят этот черный ящик, так называемый, специальная группа дешифрирует и становится фактически на 90% ясно причина гибели того или иного самолета.
Окрему увагу екскурсовод приділив американсько-радянській операції «Френтік», під час якої літаки американців базувалися у Полтаві, Миргороді та Великій Кручі. А потім відбулося найцікавіше – учні побачили справжні літаки. Легендарний Ан-2, який сам Антонов називав своїм улюбленим творінням. Наймасовіший у світі одномоторний біплан. Єдиний екземпляр в Україні – Ту-160, найпотужніший бойовий літак у світі. Від пілотів отримав назву «Білий лебідь». А побувати всередині вдалося у Ту-95 МС – стратегічному бомбардувальнику-ракетоносцю. Школярі зробили безліч фото і залишилися щасливими. Дуже сподобався конкурс, дуже сподобалася екскурсія в цьому, для цього конкурсу. Дуже сподобалося побувати в музеї під відкритим небом на літаках. Дуже сподобався екскурсовод, дуже гарно розповідав, дуже. І також сподобалася сама екскурсія. Звісно, коли я від вчителів дізналася про конкурс «Забуттю не підлягає», я відразу ж зацікавилася. Тобто це воєнна тематика, це дуже серйозна тема. Я вважаю, що молодь повинна про це знати. Написавши твір про свої враження, про свої почуття з цього приводу, я сподівалася на якийсь результат. Але що він буде настільки яскравий і настільки захоплюючий, це було для мене дивиною, якщо чесно. І потрапивши на цю екскурсію, я можу сміливо сказати, що я задоволена цим результатом. І я дуже щаслива, що у наші часи є такі конкурси.